радянські чекісти хотіли розстріляти сім'ю інтелігентів Романкових. Життя їм рятували друзі, які допомогли втекти до Канади. А через кілька десятиліть наймолодший з Романкових, Любомир, зробив унікальний винахід. Завдяки йому світ дізнався про компанію Apple. Адже Любомир Романків винайшов жорсткий диск. Наявні на той час диски мали 1 метр у діаметрі, а українець значно зменшив їхні розміри. Нині Любомирові 88. Лише торік він вийшов на пенсію з IBM. Його фото висить у залі слави поруч із портретом Джобса. Усе геніальне не таке просте, як може видатися на перший погляд.